Волонтерська група «Схід і Захід єдині» продовжує підтримувати українських бійців у зоні АТО. Черговим вантажем на передову відправили матраци, подушки, ковдри, зимові військові черевики, зимову форму, теплу натільну білизну, шкарпетки, біноклі, тактичні окуляри, 15 буржуйок та інші необхідні на передовій речі. Повезли також продукти, зокрема чай, каву, консервації, овочі, яблука. В Шумську традиційно зготували 2,5 тонни тушкованого м'яса. Пекарі з Озерної Зборівського району напекли для бійців хліба, який довго не псується. Ну, не знаю, то вже десь по наших підрахунках так, но на ту фуру, що ми відправили, на той раз то десь де більше як 3 тонні на хліба. Випікаємо хліб такий домашній, без, ну як, що він збирається довго, то є на все такі за старими рецептами. Як бабця пекла, мама, і так ми випікаємо той хліб. Що він, ну, може 2 тижні, може, якщо тільки воно не в целофані. На цю відправку озернянці збирали також необхідні речі і продукти у сусідніх селах. Фактично ми приїжджали, коли була відправка служби Божої, після служби Божої громада, інакше не зберете громади. От, спеціально ніхто вам не прийде, не тіло. Але після церкви ми пояснили людям, хто ми є. У нас є наглядна агітація тих хлопців, які служать нас озерної. От, ми збирали, людям розказували, що потрібно. Люди йшли нам на зустріч, тому я кажу людям всім дуже велика вдячність духовенству. До нас тепер підключилася Озернянська наша школа, вона також є волонтером. Шляхом на схід фуру дозавантажуватимуть в інших населених пунктах. Вже цього тижня зібрану допомогу доставлять безпосередньо на передову у зоні антитерористичної операції. Це очередний наш вантажний рейс на схід. Це всього 21-ша фура, я кажу, ні, це 20-та фура. Це вантажна фура до 30 тонн, ну, я думаю, що ці фури буде набагато більше, бо ще у нас загрузка в Кременці і в Шумську. Завтра ця фура буде в місті Константинівка, а післязавтра вже наші побратими, ті, що знаходяться на сході, це мій брат Едуард Хатмулін і Володя Авдєєв, де ми сідаємо в наші легендарні буси і будемо робити ту роботу, що ми робимо, постійно розвозимо на передову.